Перед тим, як з'явитися на прилавках, м'ясна продукція проходить ретельну перевірку на якість, стверджують у лабораторії Центрального ринку Тернополя. М'ясо з підозрою на африканську чуму в лабораторію не потрапляло. В Бариші під Буджицького району є об'явлена чума, африканська чума свиней. Відповідно до цього є відповідні приписи, щоб не допускати до реалізації недоброякісної продукції. Також з цього регіону, наприклад, Буджицького, є відповідний карантин, і там зона, наприклад, десь біля 20 сіл Буджицького району, 18 Монастирського, які залучують цю зону. Є відповідний карантин, і вивоз продукції йде під наглядом ветеринарної служби. Чи виявляли цю чуму? Ні, немає, не було. По-перше, з цієї зони в нас не поступає продукція з Бучицького монастирського району. Ну і таких ознак, наприклад, як ви кажете, чуми, не було. На тернопільському ринку свинина у порівнянні з минулим місяцем подешевшала, кажуть продавці. Але не пов'язують це із епідемією африканської чуми. М'ясо задня шинка 100 гривень зараз. Домашні свині, звичайні, добрі. Передня 80-85, бочки 70-75. Ну, ребра, звичайно, є 35, є 40, 50 і 70. 75, в общем. А як змінилися ціни? Змінилися на дешевше. А чому змінилися ціни? Ну, зараз більше ріжуть ще свині під зиму, знаєте, сільські свині ріжуть. Кожен собі хоче то ставити і на базар. Якщо порівнювати, от за місяць часу як змінилися ціни? Набагато. На 3 гривні. На 3, на 5 змінилося. Поляглишка 120, вирізка 130, задня 100, 110, 90 від покупців. Передня 85 в середньому, сало було 60, 55, 65, від товщини сала, бочок 65, 70. Попри те, що свинина відносно подешевшала, тернополяни кажуть, м'ясо купують нечасто, бо дорого. Щоб дитині купити кусочок м'яса, треба в чомусь іншому відказати. Ні, приніс літом, звичайно, але все одно телята на 120 гривень, 130, свинина 100. Це дуже багато. Як ціни вам тепер? Космічний, недоступний для людей, недоступний. На наші доходи, як тепер ми отримуємо, просто людям хіба оглянути це, а придбати то. Грошей нема на м'ясо, скільки купляємо? Подорожчання свинини продавці прогнозують на початок наступного року. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.